У Дніпрі один із користувачів соцмереж повідомив, що вихідними в парку імені Лазаря Глоби сталася надзвичайна подія. На атракціоні оглядове колесо в одній із кабінок під час руху провалилося дно. Свідок написав, що лише дивом ніхто з відвідувачів не постраждав, а власники після нетривалої зупинки відновили роботу цього атракціону. Наші журналісти вранці понеділка вирушили до місця подій, аби дізнатися, що ж сталося насправді. Нам пояснили, що відвідувач із маленькою дитиною на руках із власної необережності пошкодив пластик на одній із кабінок. Поломка була незначною і її швидко усунули. І запевняють, атракціони в парку імені Глоби безпечні. Посетитель, спускаясь с аттракциона, наступив место металлической подножки, он задел обшивку пластмассовую, она, естественно, сломалась. На самом деле это на безопасность не влияет, так как аттракцион металлический, это всего лишь обшивка. Аттракционы у нас сертифицированные, сами катаемся, дети наши катаются, всех приглашаем проверить, мы открыты для всех.